4 тисячам дітей, які живуть у селищі Краснокутськ на Харківщині, немає де займатися спортом. Та до кінця року ситуація може змінитися. Як саме, розкажуть наші кореспонденти. Ось так під відкритим небом краснокутські діти відточують прийоми карате. Діти демонструють медалі, хотіли б займатися більше, та ніде. Місця у старій ДЮСШ не вистачає. Ще один зал спортсмени ділять із танцюристами. Школа відкрита, існує вже більше 20 років, і тому, ну, саме розумієте, сучасних умов в неї немає. Також у нас є невеличка зала в центрі дитячої та юнацької школи, і є кімната, яка предназначена для заняття хореографією. І цю кімнату ми також за графіком використовуємо для наших каратистів. Тож вирішили, потрібен новий фізкультурно-оздоровчий комплекс. Гроші на нього частинами дають районний, обласний та державний бюджети. Мати двох доньок Валентина Колонтаєвська з осені спостерігає, як через дорогу від дитсадочка росте нова будівля. Її старша Мілана вже обрала собі секції. Я би хотіла ходити на гімнастику і на баскетбол. Бабуля мене тільки навчила отак. Треба отак у баскетболі. Будівельники вже звели каркас майбутнього комплексу. Зараз його утеплюють, працюють над фасадом. Проєктувальники запевняють, для дітей буде все: душові, роздягальні, майданчики для тренувань. Тут ігрова площадка теж уніфіцірована. Тут волейбол, баскетбол, мініфутбол і, по-моєму, тенісний корт. Тобто це наноситься одразу розмітка уніфіцірована. На другому поверсі чисто зробиться зал порядка 250 квадратних метрів, в якому можна розположити все, що угодно. Тобто від рінга, татамі, бальні танці. І це не єдиний фізкультурно-оздоровчий комплекс, який зводять нині на Харківщині. Великі спортивні досягнення розпочинаються із занять спортом. Для того ми робимо все можливе, щоб спортивне виховання і фізична культура була ближче до людей. З 2015 року було вже побудовано 5 фізкультурних комплексів по районах Харківської області. Зараз в активній фазі ще 2 таких фізкультурних комплексів. Це забезпечить можливістю весь рік поспіль займатися будь-якими видами спорту. Новий комплекс планують в районі, стане для дітей новорічним подарунком. Його мають відкрити в грудні. До того ж, тисячі маленьких жителів Краснокутська зможуть відвідувати секції безкоштовно. Світлана Шекера, Олександр Яновський, подробиці, телеканал Інтер, Харківська область.